Що закинув я? Закинув коробку. Закинув коробку, закинув двигатель. Почав підключати. Навісне. І тут возникла проблема. Зараз покажу спочатку зверху. Дивлюся, що на старому двигуні, ну, на старій проводці виходять такі шнурки. А вчора, коли я знімав стару, звернув увагу, що тут йде тільки два провода. Ну і далі нема нічого. Думаю, мало ли, може, відкусили. Але тут з цієї виходи далі ще провода йдуть. Потім цю починаю цепляти. Взагалі не розумію, мав би бути такий якийсь датчик. Його тут немає. Думаю, ладно. Тут дивлюсь. Дивлюся на старій. На старій дві такі фішки є. Думаю, окей. Дивлюся, де підключити. Думаю, одна є тут, але вона не така. Думаю, бля, ну що тут? Щось не те. Іду дивлюся на стару помпу. А стара помпа така. Ну і... І возникла проблемка. Що? Двигун якби такий, але не такий. Зараз обрадую власника, що в нього вже є два двигуна. Він зараз буде просити, щоб я це переробив, але я цього робити не хочу. Хай забирає їх. І що хоче з ними, те й робить. Так що таке буває. Я йому зразу сказав, я вибирати не буду. Тому що я міг би так само вибрати. Вроді би двигун одинаковий, да? Але не підходить. Це може бути ця фішка. Ні, не вона. Але схожа. Так що таке буває. Цей двигун завис. Цей двигун. Він говорить, якщо щось буде не так, я їй говорить, спалю. Ну, подивимося, буде він її палити чи ні. Ну що, приїхав власник. І ми домовилися, що я буду міняти помпу. Зараз зверну увагу. Думаю, куди йдуть ці шланги. На старому двигуну йде. Так. І на старому двигуні цього немає. Так що зараз ще прийдеться і це зняти. Прийдеться зняти помпу кондиціонера. Це, так розумію, на гідроусилитель руля. Але в нього йде електричний. Там лобачок стоїть. Також потрібно буде мені знову зняти генератор. Бо я там одну шлангу неправильно підсоєднив. Так що додається роботи. Зараз зніму ремень. Ще сьогодні, може, з годинку покручу, ще тільки 11. До 12 сьогодні покручу. І буду шабашити. Заїхав сьогодні на розборку. Заїхав взагалі за такою. Бо збираю Opel Zephyr, і там згубив таку на... де підходи на щеплення. І знайшов бемку така. Голова така, яка мені потрібна. Власника чи хазяїна цього немає. Щоб запитатися, скільки він хоче за неї. Але є ще тут. Погано, що вона не в універсалі, а звиклий седан. Можна би було зняти ще підношення дзеркала. Ага, і амортизатор мені потрібний, але мені потрібний з універсала.
Там я бачив, ще одна стоїть. Десь я тут бачу одна. Та стоїть трішки. Вона тут 320-та, то буде дизель, напевно. Ага, немає цієї штуки, не відкриє, напевно, капот. Ось такий ухожений салончик. Люк є. Ага. А це буде, ага, це 2-літровий дизель. Ага. Але теж би, ні, може комусь потрібно. Як хтось дивиться з України і потребує запчастини, я можу міг би їздити тут купляти. Якщо вам щось потрібно відправляти. Ну, тут нема там автомобілів після 2010-го. Але такі автомобілі 90-х, то їх тут самі ходові. Audi A4. Passat якісь. Я зараз зустрічав Passat, а вон Passat. Вон колеса якісь навіть є. Щось там можна зняти. Вон патрубок. Патрубок. Теж Passat стоїть. Це що у нас? 1.9 дизель. Лапа. Пішки. Ну, тут якийсь 1.8, напевно, бензин-газ. Opel такий, теж вже 2004-2005 рік. Скломінений. Другий. Так що так. Що, вже третій день мучаюся. Багато чого з цього двигуна не підходить по тій модифікації, що була. Щось приходиться додавати. Наприклад, шланги якісь тут. Обична шланга йде. На тому йде, бо колектор з охолодженням Єгера. Йде шланочка з тройником. Цей старий, зараз буду відсудіняти. Такий йшов. Тут шланочка йде, знову ж до охолодження. Цю зараз зніму. Довго мучився, не міг зрозуміти, куди йде це. Крутив вертівну, не бачу, щоб кудись підсудіняти. Тепер, коли трошки розходиться, зрозумію, що воно буде десь стояти тут. Тут коротенька шланочка сюди підійде. Ця друга теж в нього зайде. Тут трішки щось вирисовується. Кондиціонер залишився старий. Я його не підключу, бо тут не таке кріплення, як на цьому. І допомагання усилитель, гідроусилитель руля. Тут йде на старій модифікації просте коло стоїть. І коли я ставлю те старе, у мене дуже длинний ремень виходить. Так що я це оставлю. Помпа, кондиціонер в нього працювати не буде. Ну, вчора замінив топливну, теж трошки помучився. Ну, вже третій день з ним, чи четвертий. Маю надію, що за пару годин розберуся з цими шлангами і приступлю до запуску вже. Ну що, підсоединив. Ну, не все, але більше, щоб запустити, в принципі, хватило б. І тільки що, бо грушки цієї немає, що тут має бути прокачати систему, повідкручував подачу, трошки покрутив, щоб вигнати воздух. І зараз буду пробувати.
Ну, мене мало. Вероятно, що зараз вона прям запуститься. Вигнать би воздух системи, щоб розуміти, що його немає. Добре, зараз буду пшикати бреклінером, щоб пробувати запустити. Питався запустити, не виходить. Зараз купив таку грушку на подачу. Кину в каністру, прокачаю і буду ще пробувати. Що зараз пробую так ще. Зібрав вже всі полосі. Все готово, залишилось бампер фари. Питався крутить. Запускатись не хоче. Сів акумулятор. Я поставив зараз свого авто. Попробую зараз. Мало надій, але як говориться, спробувати треба. Виключається. Взагалі не дає ніяких признаків. Підключу комп'ютер, гляну, що покажу.